В ефірі черговий випуск новин. У студії для вас працює Оксана Кот. Вітаю. Відсьогодні тролейбуси та маршрутні таксі повинні бути обладнані валідаторами. Розрахуватися у транспорті до 18 грудня можна буде і готівкою, і електронним квитком. Таке рішення напередодні ухвалили на позачерговому засіданні виконкому. Як раніше повідомлялося, безготівкову оплату планували впровадити з 11 грудня. Начальник профільного управління Володимир Степанов це пояснив введенням в дію мобільного додатку. Тиждень часу влада міста дає на те, аби навчитися з ним працювати. Якщо на щось є... Вони не мають права курсувати вулицями нашого міста, адже вони будуть порушувати рішення виконавчого комітету, яке діє на всій території міста Луцька. І якщо людина заходить в таку маршрутку і має при собі картку лучанина, сіті-карт, вона може не розраховуватися за поїздку і повідомляти правоохоронні органи. Тільки там, де є валідатор, ще тиждень можна платити буде і готівку, і розраховуватися карткою. Як розповів Суспільному начальник управління транспорту та зв'язку Луцької міської ради Володимир Степанов, не працюватимуть маршрути номер 3, 9, 9А, 11, 17А, 19, 24, 25, 26, 26А, 28, 29, 32. У зв'язку з цим частина вулиць міста буде без автобусного сполучення. Ми звернулися до комунального підприємства електротранспорту, і вони будуть змінювати рух тролейбусів. Тобто в нас є два маршрути 15-15А, які проходять через центральну частину міста. Там працює 16 тролейбусів всього. Значить, з них буде половина знята, 4 тролейбуси з маршруту 15, 4 з 15А. Вони будуть поставлені на інші маршрути, такі як додаватися на 4-й маршрут, щоб забезпечити перевезення пасажирів з Вересневого, тому що там договір на 32-й маршрут розірваний з перевізником оплачку, він вже не працює. І має не поставили особ, значить, автобуси, які працюють на 24-му маршруті. Тролейбуси будуть додавлені на вулицю Володимирську, тому що там 25-й, 29-й мають не працювати. Будуть додавлені, значить, по 3-му маршруту, щоб Ковальська, Рівенська, вони будуть працювати тільки до межі міста, там буде розвертатися на окружній зупинці. Далі він в гараж не буде їхати, це ще додавлений. І будемо додавати ще по 2 тролейбуси на 1-й і 2-й маршрути для того, щоб з'єднати ГПЗ, 40-й квартал. Це якби не зовсім зможемо задовольнити перевезення все населення, але це якби така часткова вихід із тої ситуації, яка на сьогоднішній день складається. Зупинки громадського транспорту біля Старого ринку з обох сторін на вулиці Глушець ліквідували. Про це розповів начальник управління транспорту та зв'язку Луцької міської ради Володимир Степанов. Детальніше у сюжеті. На зупинці навпроти центрального ринку по вулиці Глушець Мирослава Богоміл і села Лаврів чекає маршрутку. Про ліквідацію зупинки не чула, розповідає пенсіонерка. Ця зупинка дуже вигідна для всіх пасажирів. І базар вигідний. Так що... Я проти. Ну, людина має таку пійку, от стара бабуся на собі дорогу перейшла і в нас купилась, і назад перейшла, сіла. Це ж не для людей все робиться. Водій Василь прізвища свого не назвав, їздить за маршрутом Луцьк-Торчин. Незважаючи на відсутність знаку автобусної зупинки, чекає пасажирів. До відома начальство не поставило, що тут не можна зупинятися, тому що сьогодні, завтрашнього числа ми вже не будемо зупинятися. Наша міська рада робить це для людей, тільки наоборот. Для чого вони їх зняли зараз вже, коли ще ринок є? Вже давно пора зробити, давно, але вже ж цього ринку не буде. Я так чую. То на що та зупинка тут? Жителька Княгининка Надія приїхала на ринок. Жінка каже, з ліквідацією зупинок виникне чимало труднощів. Ну, сказали на ринку, що зупинки не буде вже більше. І деякі маршрутки не зупиняються взагалі. Хочеться, щоб, знаєте, було краще для людей. Тим більше ми сільські жителі, ми, ну, важка праця і все. Тут дуже зручно. Вийшов від базара і відразу сів. Десь іти туди, там. Ну, не знаю, для мене я можу пройтися. Як там буде для людей, які там за 80 вже і несуть два пакети в руках? Для мене нормально. Я рахую, що тут повинен порядок бути. Тут історична це пам'ятка, для чого тут той ринок. Це давно пора було то зробити, це культурний центр недалеко, ще базар перенести. Це маленький крок до маленької мрії. Треба щось починати. Не зручно, звичайно, тим для мене, для всіх, але люди привикнуть, та й все, будемо жити далі. Чули інформацію, що вроді має базар закритий бути, а що зупинку я не знав. А в мене це кінцева і початок. А тепер як мені робити, скажіть?
треба попереджувати хоч за місяць вперед, по-людськи робити, а не по-радянськи. Керівник управління транспорту і зв'язку розповів Суспільному, напередодні відправили повідомлення про ліквідацію зупинок на вулиці Глушець усім перевізникам. Згідно рішення виконавчого комітету, зупинки «Старий ринок» по одну і іншу вулицю, значить вулиці Глушець, вони на сьогоднішній день ліквідовані. Вони винесені з переліку зупинок, які затверджені відповідним рішенням виконавчого комітету також. У нас було 444 зупинки, зараз їх лишилося на дві менше. За словами Володимира Степанова, нині перевізники можуть користуватися зупинками «Медичний коледж» та «Кривий вал». Оксана Кот, Петро Потієвський. Новини на Суспільному. Луцьк. На 2 роки позбавлення волі з 3-річним іспитовим терміном суд покарав 64-річного мешканця села Дуліби Турійського району за вбивство при перевищенні меж необхідної оборони. Зі слів речниці прокуратури області Наталії Мурахевич, торік у жовтні нетверезий чоловік на своєму обійсті вистрілив із мисливської рушниці у груди сусідові, який нападав на нього з ножем. Нападник від отриманих поранень помер, але до слова зауважу, що загиблий не вперше з'являвся на людях із сокирою або ножем. Довгий час він тероризував усе село і нападав на людей, також різав ножем свою рідну матір. Непереливки було і сусідами. Напередодні увечері він навідувався до сім'ї обвинуваченого сокирою, конфліктував і погрожував. Волинянин визнав свою винуватість в вбивстві при перевищенні меж необхідної оборони, щиро розкаявся у скоєному і активно сприяв розкриттю злочину. Матір загиблого не наполягала на позбавленні його волі. Відтак суд призначив йому покарання у виді 2 років позбавлення волі зі встановленням 3-річного іспитового строку. Сьогодні на театральному майдані Луцька відбудеться інформаційна акція «Дій проти насильства». Про це розповів речник головного управління Нацполіції Волині Віктор Гомоль. З його слів, у заході візьмуть участь представники служб, громадських організацій, які проводять діяльність у сфері запобігання та протидії домашньому насильству. Під час заходу надаватимуть правові консультації, розповсюджуватимуть інформаційні матеріали, діятиме виставка дитячих картин на тему «Діти проти насильства». Розпочнеться акція об 11 годині. Детальніше розповімо про неї у вечірніх випусках новин. І це уся інформація на цю годину. Більше новин розповімо о 13:30. На все добре.